Зі скаргами на ледь теплі батареї городяни звертаються до міської влади і теплогенеруючих компаній. Аби перевірити причини порушень температурних норм, була створена комісія за участі фахівців Департаменту інфраструктури Сумської міськради, управителів і тепловиків. Участь в роботі комісії взяв і міський голова. Ми контролюємо постійно. У нас кожен тиждень ми виїжджаємо відповідні працівники відповідного структурного нашого підрозділу. Вони виїжджають і фіксують. Після того, як вони зафіксували, вони визивають тоді вже обслуговуючу організацію в підвальне приміщення, зараз, де ми знаходимося, наприклад, теплопункт, фіксують дану ситуацію, пломбують всі крани і визивають тоді вже організацію, яка є теплопостачальником. Це або КПВВ, або Теплоенерго. І з'ясовуємо ситуацію, чому це відбувається, потім збираємося комісійно і надаємо відповідні приписи організації, яка повинна вирішити дане питання. І також спілкуємося обов'язково з мешканцями даного будинку, що відбувається і на що треба звернути увагу. Комісія складає перелік будинків, звідки надходять скарги, і перевіряє дотримання температурних режимів. Фахівці здійснюють і скринінг температури в квартирах, де причиною холоднечі часто стає самостійне регулювання подачі тепла самими мешканцями. Через дисбаланс системи кутові квартири або оселі в інших під'їздах, якщо лічильник один на кілька під'їздів чи інших поверхів, можуть відчути зниження температури. Бувають мешканці, хочуть зекономити, і є люди, це гарно, якщо це фахівці, якщо це відповідальні особи, яких знає весь будинок, і вони можуть це фахово зробити. Якщо це є не спеціаліст, то він може збільшити набагато обмеження постачання теплоносія або зменшити також нефахово. Тому тут треба, щоб тільки фахівці робили відповідне регулювання. Тобто, коли регулювання постачання теплоносія роблять мешканці самі, то це виникає дисбаланс в теплоподачі і зміна режиму відбувається, на жаль, не на користь тих, хто цим користується. Тобто цей процес повинен бути контрольованим. За матеріалами Сумської міськради, Анна Світлична, АТВ.